Доведеться трошки покритикувати Національний банк. Для цього ми і зібралися, для того, щоб дійти якогось рішення. Згадували серед попередніх передач про те, що керівництво Нацбанку викликали і на фінансовий комітет Верховну Раду на звіт, і в саму Верховну Раду. І за результатами звіту голови Національного банку зараз є проект постанови, який ухвалений вже фінансовим комітетом, з жорсткою критикою, по суті, певного ряду дій Національного банку і в плані налагодження кредитування в Україні і боротьби з наслідками коронакризи і так далі. Я раджу телеглядачам або присвятити окрему передачу, подивитись на цей проект постанови. У нас вже глядачі одразу ж у студії є. Що мається на увазі? Я задавав пану Смолію, до речі, ці питання і на комітеті. Наприклад, щодо вимог до позичальників. Національний банк ще в 2016 році затвердив так звані стандарти Базелівського комітету Базель-3 в 351 постанові, які висувають дуже жорсткі вимоги до банківського капіталу для того, щоб страхувати дефолтні ризики невиплати і так далі. Причому Національний банк з двох колонок, скажімо, коефіцієнтів, мінімальних і максимальних, щодо цих критеріїв, взяв максимальні коефіцієнти, тобто найбільш жорсткі з можливих, які рекомендував Базелівський комітет. Більше до того, комітет рекомендував вводити ці стандарти з 2022 року, а Національний банк чомусь це зробив у 2016 році. Але тут півбіди. Якщо згадати передісторію цієї жорсткої політики щодо банківського капіталу, вона пов'язана з 2008 роком, з кризою фінансовою і з тим, що економіка тоді західних країн була перекредитована, коли коефіцієнт відношення рівня кредитів до ВВП сягав більше 150%. І більшість, 170% було в деяких країнах. І тому якраз і були сформульовані ці жорсткі вимоги до банківського капіталу, щоб уберегти банки від дефолту у період турбулентності, в період кризи. В Україні наразі співвідношення кредитів до ВВП менше 35%, 34,2%, якщо я не помиляюсь. Тобто ці жорсткі стандарти базелівські застосовувати до України з її низьким рівнем закредитованості також було не зовсім актуально.